Артем Вагін акватлоном займається 2 роки. Каже, прийшов до цього спорту через специфіку роботи рятувальника. І вже встиг стати чемпіоном світу, а тепер і чемпіоном України. Одним із напрямку рятувальної роботи – це також є порятунок на воді. Оскільки це боротьба саме підводна, тобто, щоб боротися під водою, спочатку необхідно навчитися плавати, спочатку необхідно поводити себе під водою, побороти страх. Плавати Артем навчився, як і більшість хлопчаків в дитинстві, але, каже, не любив це. Втім, зараз акватлон – це частина його життя. По-перше, я з дитинства дуже не любив плавати. Не знаю, чого дуже не любив. Це мене якось перебороло це. Тепер Артем не тільки плаває та займається акватлоном сам, а й тренує дітей та підлітків. Мріє, що незабаром чемпіонами стануть і його вихованці. Працювати далі в даному напрямку, більш наполегливо тренувати дітей, щоб вони показали, що Миколаїв, Миколаївщина – це дійсно спортивна в даному напрямку область і завойовувати нові вершини. Чемпіонат України відбувся в Одесі. Участь у ньому взяли понад 50 спортсменів. Боротися за перемогу миколаївському рятувальнику довелось із професійними підводними борцями та водолазами. Так, було дуже цікаво боротися з людьми, яких готували спеціально на підводні всякі завдання. Було навіть місцями складно, але дуже класно, мені дуже подобалось. На чемпіонаті України з акватлону миколаївські спортсмени вибороли золоту та бронзову медалі, посіли 4-те та 7-е місця. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.